В ефірі новини. Дивіться у випуску. Вакцинація від COVID-19 продовжується, що варто знати. Безцінний дар обласному центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової від члена Національної спілки художників України Злати Шишман. В Ізмаїлі пройшли змагання з воркауту. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. Останнім часом на Одещині медики спостерігають тенденцію до збільшення кількості хворих на коронавірус. Тому поряд із дотриманням протиепідемічних заходів важливою є вакцинація. Про це знімальній групі із Мельського телебачення розповіла сімейна лікарка Ганна Купчик. Дивіться далі. Попри те, що через війну ковід майже зник з інформаційного поля в Україні, він продовжує існувати. І люди і далі хворіють. А на Одещині медики спостерігають тенденцію до збільшення кількості хворих на коронавірус. Тому поряд із дотриманням протиепідемічних заходів важливою є вакцинація, розповідає сімейна лікарка Ганна Купчик. Для того, щоб не захворіти, обов'язково треба вакцинуватись. Тому що багато з людей вважають, що коронавірусна хвороба – це просто звичайне ГРВІ, але дуже вас прошу все одно не втрачати COVID-19 з фокусу своєї уваги. Існують безпечні ефективні вакцини, які забезпечують сильний захист від тяжкого перебігу захворювання, госпіталізації та смерті у разі зараження COVID-19. Від коронавірусу вакциновано вже мільярди людей. А вакцинація – один із найважливіших способів захистити себе від ковіду, допомогти покласти край пандемії та зупинити появу нових штамів. У нас в Ізмаїлі зараз доступна вакцина CoronaVac і доступна вакцина Pfizer. Якщо ви зробили тільки одну дозу вакцинації, незалежно від того, скільки часу пройшло, повторювати курс не треба, вам треба просто доставити другу дозу. Тож вакцинуйтеся всіма рекомендованими органом охорони здоров'я дозами вакцини від COVID-19, як тільки підійде ваша черга, у тому числі й бустерною дозою, якщо це рекомендовано. Якщо у вас після другої дози пройшло більше, ніж 6 місяців, то необхідно поставити бустерну дозу, це третя доза. Незалежно від того, яка вакцинація у вас була до того, первинна вакцинація – Pfizer, CoronaVac, чи AstraZeneca, чи Moderna – бустерна доза робиться вакциною або Pfizer, або Moderna, незалежно від того, яка була вакцина у вас до того. Як ми і повідомляли раніше, в Україні дозволили введення другої бустерної дози вакцини проти коронавірусу всім людям віком від 60 років, а також людям віком 18-59 років із хворобами, які підвищують ризик важкого перебігу COVID-19. Для людей з хронічними захворюваннями та з імунодефіцитами зараз вже дозволена четверта доза, вона робиться через 6 місяців після третьої. Вона зараз дозволена не для всіх груп людей, але насправді після бустерної дози дуже мало в кого пройшло вже більше 6 місяців. Тому звертайте на то увагу, дивіться, слідкуйте за новинами, коли буде дозволена четверта доза для всіх груп населення. Навіть після вакцинації можна заразитися коронавірусом та передати інфекцію іншим. Тому продовжуйте робити все можливе, щоб захистити своє здоров'я та здоров'я інших. Продовжуйте дотримуватись безпечної дистанції від інших людей, уникати великих скупчень людей, носити маску, що щільно прилягає до обличчя, закриває рот і ніс, ретельно провітрюйте приміщення, регулярно мийте руки і прикривайте рот і ніс при кашлі і чханні. Якщо ви занедужуєте COVID-19 після вакцинації, у вас швидше за все будуть легкі симптоми або взагалі не буде симптомів, ніж якби ви не були вакциновані. Бажаємо вам бути здоровими, бережіть себе і вакцинуйтесь. Якщо у вас є якісь питання або виникли якісь симптоми, обов'язково звертайтесь до своїх сімейних лікарів. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Скільки коштує зібрати дитину до школи цьогоріч? Наразі це найактуальніше питання для батьків. Сьогодні ми розкажемо про ціни на канцелярське приладдя, його асортимент та види. Докладніше дивіться у репортажі. Продовжуючи тему підготовки до школи, сьогодні ми розкажемо про ціни на канцелярське приладдя. Продавець Євген розповідає, канцтовари вже купують, але тільки найнеобхідніше, а взагалі продаж йде повільно. Поки місяць, що покупають слабо,
все еще собираются, только больше, скорее всего, идут вещи покупать, в первую очередь, то, что подороже. Ну, понемножку покупають, але ще поки місць слабо. Цінова політика цьогоріч змінилася. Через воєнні дії – стрімкий ріст курсу долара та складнощі з логістикою. Продавцям довелося підіймати ціни. По-любому долар грає, топливо, і все піднялося. Звісно, і тетраді піднялися. Які-то ще не сильно, але вже підйом є. Зошит на 12 аркушів зі звичайною м'якою обкладинкою коштує 4 гривні за одну штуку. На 18 аркушів – 5 гривень 50 копійок. На 24 аркуші – 7 гривень. Ціна на зошити з кольоровою обкладинкою залежить від кількості аркушів. В середньому – від 5 до 23 гривень. Невід'ємним атрибутом кожного учня є щоденник. Зазвичай його обирають дуже ретельно. Тим паче на сьогоднішній день різноманіття щоденників вражає. Вартість щоденників цьогоріч починається від 27 гривень. Вибір є великий, ціни, звісно, теж піднялись. І знову нові фільми, нові мультики, звісно, нові якісь картинки з'являються. У початкових класах ніяк не обійтися без наборів для дитячої творчості, куди входять альбом, кольоровий папір, картон, білий картон, ножиці, клей, фарби, пластилін, пензлики. Ціна на них залежить від кількості кольорів та фірми. Що стосується пеналів та інших товарів, їх ціна також залежить від багатьох чинників. В першу чергу – це якість товару, фірма та виробник. Зібрати до школи першокласника, звичайно, важче, кажуть продавці, адже купувати все доводиться буквально з нуля. Натомість учні старших класів обходяться мінімумом та купують найосновніше. Для першого класу потрібно все – і краски, і карандаші, і фломастер, ну, тетраді, ручки, там це само собою. Подставки, гуаші. Ну, младший клас – це найтяжчий момент, це більше всіх беруть младший клас. Старші вже беруть просто ручки, пару тетрадей, коректори. Їм більше якби особо не треба. Тож, у яку суму обійдеться зібрати дитину до школи цьогоріч? Чіткої відповіді на це питання продавці не мають. Кажуть, усе залежатиме від того, які товари ви оберете – дешевші чи дорожчі. Ну, ми завжди всіх чекаємо, завжди пропонуємо все, що чоловік захоче. Ціни є і низькі, є і високі. Це вже по чоловіку, хто як на що розраховує. В принципі, будь-якому є що пропонувати. Вибір великий. Приходіть, завжди всім раді. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. Злата Шишман, член Національної спілки художників України, по закінченню виставки проєкту «З любов'ю у серці попри все», на якій об'єдналися два покоління – заслужений художник України Іван Шишман та його донька, член НСХУ Злата Шишман, організованого за підтримки благодійного фонду Володимира Провидуса та Одеської обласної ради миру, а також в знак подяки за професіоналізм, передала в дар обласному центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової живописний твір під назвою «Ранкова казка в Кападокії». Подробиці дивіться далі. 16 червня відбулося урочисте закриття виставки проєкту «З любов'ю у серці попри все» заслуженого художника України Івана Шишмана та його доньки, члена Національної спілки художників України Злати Шишман, організованого за підтримки благодійного фонду Володимира Продивуса та Одеської обласної ради миру. Тож художниця Злата Шишман на вдячність за успішно реалізовану виставку проєкта «Професіоналізм» передала в дар обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової живописний твір під назвою «Ранкова казка в Кападокії». От всей души хотелось бы поблагодарить вас за поддержку проекта «С любовью в сердце вопреки» и вообще за то, что всегда поддерживаете любые какие-то начинания и выставки, за ваше такое доброе отношение. И в знак благодарности хотелось бы преподнести вам роботу. Вона називається «Утрення сказка Кападокії». Ірина Федорова у свою чергу подякувала художницю за дар ізмаїльській картині галереї імені Емілії Євдокимової. Огромна благодарність. Чому? Тому що, во-первых, значит, на самом деле проект був настільки значимим, що до сих пор приходять люди, дзвонять. Чому? Тому що транслювалося це вообще фактично по всій Україні, те, що відбувалося. Поэтому такий резонанс. Передача у фонди музею своїх витворів мистецтва – добра традиція справжніх художників. Картина «Ранкова казка» в Кападокії Злати Шишман написана у живій техніці. Це якраз раннє утро, момент, коли ці шари піднімаються, тому вирішила подарувати її. Хотілося б, щоб вона вас радувала.
Саме в Кападокії на світанку сягають у небо повітряні кулі з висоти пташиного польоту. Відкривається краєвид, від якого захоплює дух. Настолько приятно, на самом деле, почему? Потому что настолько она солнечная, и она настолько воодушевляет сам полет, да? Полет птицы ли вообще, ну, здесь это воздушные шары. Також директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова привітала Злату Шишман з народженням первістка та побажала самих теплих та приємних слів. Як мама, хочу пожелати вот мамі здоров'я, щастя, вот. І пусть він тільки радує Злат, пусть радує вас, пусть радує Олексія. Чому? Тому що взагалі ви удивительна сім'я. Скільки дітей виросло тут в картинній галереї? Мої діти тут виросли. І мені здається, що, може бути, як-то вот з галереєю зв'язано дуже багато. Це мир іскусства, це ваш мир. Вот. Поэтому, може бути, він теж буде причастен к этому миру. Я дуже на це надіюсь і желаю вам всім тільки процвітання. Сніжана Щербина, Руслан Гуцало для програми новин. В Ізмаїлі на спортмайданчику біля діорами вже вдруге відбулися змагання з воркаутом, які провели представники клубу «Задунайські силачі». Хлопці займаються відродженням епохи силачів минулого. Своїми шоу вони збираються привертати увагу молоді до спорту. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі на спортмайданчику біля діорами вже вдруге відбулися змагання з воркауту, які провели задунайські силачі. Засновником клубу є Станіслав Томович. Хлопцю лише 17, але він вже добре знає, чого хоче. Задунайські силачі займаються відродженням епохи силачів минулого. Своїми шоу вони збираються привернути увагу до спорту, зокрема до тогочасних вправ, спрямованих на розвиток сили. Ми є почитателями старої школи, ми вдохновляємося такими силачами, як Петр Крилов, Олександр Зас, Іван Подубний і багато-багато інших силачі. Ми створили цей атлетичний клуб юношей на власній ініціативі під названням «Задунайські силачі». Даний клуб у нас всього лише існує один рік, до цього ми проводили лише банальні соревнования на турниках і брусьях, і далі вирішили прогресувати даним движенням, так як я є почитателем силачей прошлого. І хочу донести до нашої публіки, до наших граждан старий забитий тренінг. Клуб існує лише рік, однак за цей час він вже став добре відомим серед молоді. Ми займаємося соревнованнями вже около года. І за такі малочисленні соревнования у нас збирається вже непогана публіка. Також з'являється все більше і більше бажаючих на участь, як і в фрістайл, це на турніке, так і на виступленні Стаса. Взяти участь у змаганнях з воркауту міг будь-який бажаючий. До програми входили такі випробування, як жонглювання гирями, згинання залізних прутів, розбивання цегли та пляшок. Так як ми відрицаємо новомодні зали, і, к сожалению, нам не вистачає деяких снарядів, тому ми чтемо старообрядческие атрибуты, такие как гири, пруты различного характера, разбивание камней ладошкой и прочее, старые забытые трюки силачей. Данные силачи показывали их в цирках, а мы более хотим выступать на свежем воздухе, дабы донести людям всю сложность и красоту выполнения данных виступлення. Ізмальчанам та гостям міста припав до душі даний спортивний захід. Було багато охочих спробувати себе у цьому виді спорту. За результатами змагань усі переможці були нагороджені грамотами і медалями та отримали масу позитивних емоцій. Хлопці планують і надалі виступати у місті у подібному форматі та проводити змагання. Кожен місяць ми проводимо соревнования по воркауту і також виступлення почитателів старої школи. Це лише зроблено на нашій ініціативі. Да, ми плануємо далі продвигати наше дітище задунайские силачи на более современный уровень, выезжать не только за пределы нашей державы, ну а также по регионам выступать. Мы хотим выйти более уровень, чем город областной, или может даже выйдем на украинский уровень. Может даже будем выступать в других странах, но это, к сожалению, в будущем, это все зависит от нашей публики. Сколько публики будет, чем больше публики будет, тем больше мы сможем развинуться. Тож двері клубу «Задунайські силачі» відчинені для атлетів та всіх бажаючих, які хочуть проявити себе і разом із командою розвивати спорт в Ізмаїлі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині працівники Національної гвардії затримали чоловіка, який знімав на телефон роботу блокпоста. Про це повідомили у прес-службі Південного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України. У телефоні водія автівки знайшли фотографії з місцями дислокації українських військових та підписку на російські телеграм-канали. На місце викликали співробітників СБУ.
В Одесі поліцейські затримали іноземця за підозрою у крадіжці майна з помешкання літньої містянки. Поки господиня була на ринку, громадянин сусідньої держави пробрався через незачинене вікно до її квартири, виніс звідти плазмовий телевізор і того ж дня продав. За кілька днів оперативники розшукали і правопорушника, і покупця краденого майна. Тож електронну техніку поліцейські вилучили і вже повернули власниці. Правоохоронці встановили, фігурант уже має судимість і нині перебуває на іспитовому терміні за вчинення шахрайських дій. Свого часу він орендував автомобіль, який одразу продав, а цього разу вирішив збагатитися за рахунок викраденого майна. Чоловіку повідомили про підозру та помістили його під варту. Злочинну групу, яка заволоділа коштами Міноборони України у розмірі 580 тисяч доларів, викрили правоохоронці. Серед підозрюваних – співзасновники та директор офшорної компанії, зокрема і діючий адвокат. Зазначені громадяни були представниками Міністерства оборони. На виконання доручення Міноборони вони знайшли за кордоном постачальника товарів військового призначення для потреб Збройних сил України та організували укладення договору між оборонним відомством та турецькою компанією на загальну суму понад 16 мільйонів євро. Для заволодіння коштами фігуранти переконали керівництво турецької компанії укласти договір з підконтрольним товариством на закупівлю 1000 військових балістичних жилетів для їх термінової поставки на потреби ЗСУ. В результаті офшорна компанія отримала 580 тисяч доларів. Насправді жодних поставок продукції військового призначення не було, а отримані шахрайським шляхом кошти зловмисники розподілили між собою. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили трьом учасникам злочинної групи про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Крім цього, поліцейські провели санкціоновані обшуки та вилучили 17 мільйонів гривень, 400 тисяч доларів, 100 тисяч євро, а також чорнові записи та документацію. Проводяться подальші заходи для притягнення до відповідальності інших учасників злочинної схеми. І наостанок про ковід. Станом на ранок 30 серпня у лікарні Саф'янівської сільради перебувають 59 пацієнтів. З них із ковід-19 – 23 особи, решта з підозрою на ковід та іншими захворюваннями. До Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги за останню добу надійшло 780 звернень. На амбулаторному лікуванні перебувають 48 пацієнтів із підтвердженим ПЛР, серед них одна дитина. На стаціонарному лікуванні знаходиться 14 осіб. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід – 62 із мальчанина. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 18 копійок, продати за 40 гривень 14 копійок. Євро купівля 38 гривень 90 копійок, продаж 40 гривень 23 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 31 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер вночі змінних напрямків – 3,8 метрів на секунду. В день північний – 6,11 метрів на секунду. У другій половині дня при грозі пориви – 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів, в день 30-32 градуси. В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер змінних напрямків 3-5 метрів на секунду. Пориви 9-16 метрів на секунду. Температура повітря вночі 24-25 градусів, в день 29-30 градусів вище нуля. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismltv.com, а також у YouTube-каналі ismltv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.